Ну і поговоримо ми про це, власне, точніше, продовжимо говорити з Олексієм Кучеренком, народним депутатом від фракції «Батьківщина». Олексій Юрійович, раді вас знову вітати на четвертому. Взаємно вітаю вас, добрий день. Продовжуючи ту розмову, яку ми з вами почали вчора в нашому вечірньому праймі, от ця пропозиція від НАК «Нафтогазу» і від органів місцевої влади щодо авансових платежів, як вам здається, вона знайде свого шанувальника, свого клієнта? В нас є взагалі люди, які готові платити наперед? Тільки серед взагалі, вибачте, я навіть не хочу ображати наших людей, але тільки неадекватні люди можуть сподобатися, що їм передоплату якусь пропонують платити. Тому насправді це все, що відбувається тут, давайте так, воно ж заганяє проблему в ще більший кут, тупік, який був до того. І тут це треба в комплексі зараз спочатку розібратися. Дивіться, от сьогодні у нас засідання комітету. Я перший заступник голови комітету з енергетики. Ми будемо розглядати терміновий законопроект про списання та реструктуризацію величезного боргу теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом», який накопичився за останні там 6-8 років. Це 55 мільярдів гривень приблизно. Ну, уявіть собі, що це за борг. І, до речі, ще до нього додається, що 30 мільярдів боргів облгазів. Їх треба реструктуризувати і щось з ними зробити, якось там гасити. А одразу одночасно ціна на газ підвищилася, причому в односторонньому порядку, саме з боку НАК «Нафтогаз України». Він себе монополістом не визнає. І я мушу сказати, що це бездіяльність антимонопольного комітету. Але він не монополіст. Він виставляє завищену ціну і він ще й вимагає від теплокомуненерго нові умови договорів. Це передоплата. Мені навіть шкода, я співчуваю зараз мерам міст та директорам теплокомуненерго підприємств, бо вони точно на шпагаті. І одночасно, дивіться, політичне рішення прийнято, яке виконав орган, він не мов би не політичний, але це суцільна політика, це НКРКП, вони передають тарифоутворення на місце. Тепер що мусить кожен мер зробити? Це в першу чергу підняти тарифи на тепло, бо ціна ж на газ піднялася, розумієте? Ціна на газ значно піднялася, і кожен мер для себе рахує зараз. От в Києві десь буде зростання на 35-40% тарифу на тепло. Про це вже пан Пантелеєв сказав, десь приблизно 50 гривень за метр квадратний. В Одесі 46% зростання. В Тернополі аж 70% зростання, розумієте? В Кременчузі 53%, в Староконстантинові 65% і так далі, і тому подібне. Але влада завела в глухий кут цю ситуацію, а тепер так вішливо сказала мерам, ну тепер ви грібайте, хлопці, тепер ви крайні і ви пояснюєте своїм людям, чому підвищуються тарифи. Але ж тарифи підвищуються із-за того, що ціна на газ зросла, а ціну на газ диктує монополіст НАК «Нафтогаз», розумієте, в чому тут оця казуїстика така цинічна? І от цій ситуації я розумію КМДА. Ми сьогодні спілкувалися з паном Пантелеєвим, він короткочасний відпустці, але навіть працює звідти. І я розумію, вони звернулися як до останньої надії, до киян, що друзі, якщо хочете, щоб була гаряча вода, а потім і тепло, то ми вас просимо, платіть хоча б щось наперед, 10 гривень з метра квадратного. Але як на мене, я їх розумію, але як на мене, я як киянин, ну задам зустрічне питання. Тоді, шановний пан Кличко, пан Пантелеєв, теплокомуненерго, київська КТЕ компанія, тоді гарантуйте мені, що ви мені будете надавати якісну послугу, що я буду розуміти рахунки, які ви мені виставляєте, що ви нарешті завершите обладнання вузлами обліку, бо в будинках, де є облік тепла, там завжди буде менше, розумієте, менше платити він буде. А в Києві відсотків 15-20 будинків ще до сих пір без обліку. Гарантуйте, що там не буде схематозу, вибачте, в компанії «Київтеплоенерго», що я буду як споживач і як киянин
все розуміти, за якою ціною ви купуєте труби, за якою ціною ви інше там обладнання, які аварії та ремонти ви вкладаєте, тариф закладаєте і чому. І тоді ми з вами станемо партнерами і будемо разом воювати з НАК «Нафтогазом», бо його монополію, це вона сьогодні дійсно загроза національній безпеці. Ось такі процеси мають відбуватися в Києві, і я пояснив це пану Пантелєєву. До речі, він підтримав, я йому вдячний за це. Я думаю, що і Кличко Віталій, наш міський голова, підтримує, коли вникне глибше цю проблему. Я думаю, що і будь-який інший міський голова, тут самий час об'єднатися на місцевому рівні мешканцям, споживачам та міській владі, але у нас є один супротивник, це монополіст НАК «Нафтогаз України», який шалені прибутки отримує саме на перепродажу нам з вами газу українського видобутку. Олексій Юрійович, про це, до речі, не тільки ж політики говорять. Не можна тут звинуватити опозиція, популізм. Ну, я вже звик, це всякі там грантоїди, розумієте, це проплачені експерти. Але тільки що я читаю, буквально 20 хвилин тому, в виданні «Гордон» вийшло інтерв'ю пана Пліса. Це голова Держаудитслужби. Розумієте, це посадова особа, це КРУ, це контрольне ревізійне управління, колись називалося. І він чітко, от заголовок, Укргазвидобування газ видобуває дешево, а продає дорого. І розкриває схему всю цю. Тому я звертаюся до антимонопольного комітету, до правоохоронних органів та до Ради нацбезпеки України. Я думаю, скоріше вам треба ситуацію в Нафтогазі розглядати. А міським головам треба свою частину домашнього завдання виконати. І тоді, може, дійсно ця платіжка не вб'є українців цієї зими. Бо є всі ризики, що ми потрапимо в глуху пастку неплатежів і відповідно в ситуацію колапсу. Приблизно так виглядає. Це тільки про газ ми поговорили, бо ще одночасно буде підвищення, на жаль, і тарифу на електроенергію з 1 серпня. Про це вчора про це хотіли поговорити, Олексій Юрійович. Про це хотів вас запитати, я коротко додам інформацію.